Шалом і ласкаво просимо на програму «Ве'хавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Якщо ми хочемо бути людьми, бажаними Богові, нам необхідна правильна духовна перспектива, погляд Божого Царства. І приходить це через об'явлення. А це просто те, що Бог щось відкриває нам. Але це об'явлення не відбувається саме по собі. Є принципи, до яких нам треба долучитися, і яких треба додержуватися, для того, щоб ми насправді стали приймачами об'явлення. Ще одне, як теологи називають це об'явлення, — духовна просвіта. І це просто вказує на те, що через духовне об'явлення Бог просвітлює. Він ніби вмикає світло для того, щоб нам уже не бути в духовній темряві. І часто в письмі, коли Боже Слово хоче сказати про тих, хто духовно сліпий, ми бачимо приклади тих, хто сліпий фізично. І коли Бог їх зцілює, нам треба приділити велику увагу тому, чому та що сталося для того, щоб ці люди були зцілені і здобули зір, щоб вони бачили речі правильно, бачили їх ясно. А це означає з небесної перспективи. Візьміть свою Біблію і подивіться зі мною Євангелію від Матвія, 9 розділ. Євангелія від Матвія, 9 розділ. У цьому місці письма, перш ніж завершимо, ми побачимо, що є акцент на Ізраїлі. І сліпий насправді це Ізраїль. З духовного погляду. Ось чому Ізраїль у ситуації, позиції, в якій він перебуває, під гнітом Рима. Бо він не ходить у Божій істині. Замість цього він ходить у духовній темряві. Ймовірно, і ви, як Ізраїль у темряві, ви не бачите речі з перспективи Божого Царства. Як це змінити? Саме про це ми й розмовлятимемо в цьому вивченні. Отже, 9 розділ Євангелія від Матвія і 27 вірш. Ми тут читаємо. «Коли ж Єшуа звідти вертався, ішли за ним два сліпці». Отже, Єшуа йде, подорожує, і ось його зустрічають двоє сліпих. Дуже важливо, щоб ми побачили, що ці сліпі, і акцент цього першого в нашому занятті, 27-го вірша, на тому, що ці двоє сліпих йдуть за ним. Не так, що Єшуа шукав їх, але вони, почувши, хто поруч із ними, пішли за ним. І зауважте, що вони робили. Вони кричали. Перше слово «кричали» показує відчайдушну потребу. І ось що нам треба побачити. Ці двоє були сліпими, але вони не були дурними. Вони розуміли основний біблійний принцип. І що це за принцип? Скоро ми його побачимо. Бо вони кричали, вони демонстрували, що вони в крайній залежності від Месії. І зауважте, що вони сказали. «Змилуйсь над нами». По-перше, насамперед, вони дещо визнали. Вони визнали свою цілковиту залежність, свою потребу в Божій милості. Тож дозвольте мені спитати вас, а ви визнаєте цю потребу в своєму житті, в Божій милості? Якщо ви не будете приймачем Божої милості, нічого доброго з погляду вічності
у вашому житті не станеться. Може з вами статися щось, що зробить вас щасливим, або щось, що дасть вам тимчасову радість. Але всі ці речі зникнуть. Вони завершаться, припиняться. І що далі? Ні, нам треба шукати таких речей, які мають наслідок царства, тобто вічний результат, і тільки тоді ми будемо людьми, які будуть приведені в близькість із Богом. Таким чином милість притягає нас близько до Бога. І зауважте ще дещо. Ці двоє людей не лише закричали «змилуйся». І почуйте ось що. Над нами. Чому мені це подобається? Що ж, якби я був там, я б, ймовірно, сказав, «Боже, змилуйся наді мною». Розумієте, ми схильні думати по-перше і насамперед про себе. Але основна істина в Божому Слові – «люби ближнього свого, як самого себе». Так, ці двоє людей були сліпими. Вони не бачили фізично, але вони мали духовне об'явлення. І вони сказали «змилуйся над нами». І зауважте, як вони звертаються до Єшуа. Вони назвали його «сину Давидів». Цей термін «син Давидів» походить від обітниці заповіту, який Бог уклав із царем Давидом щодо сина нащадка, який вічно правитиме на Давидовому престолі. Отже, ці двоє сліпих мали духовне об'явлення. Вони визнавали свою потребу милості. І зробивши це, ми прийматимемо добрі рішення. Коли ми зрозуміємо, я потребую Божої благодаті, Його милості, Його пробачення, Його любові, я цілком залежу від Нього в усьому, це поставить нас у позицію, в якій ми приймемо цю духовну просвіту і пізнаємо істину. А яку істину знали вони? Вони знали, що Єшуа, Ісус із Назарету, вони знали, що Він – Месія, тому вони закричали, «Змилуйся над нами, будь милостивий до нас, сину Давидів». Саме так завершується цей вірш, але подивіться наступний, 28-й вірш. Зауважте відсутність відповіді з боку Єшуа. Насправді, тут сказано, «І коли він додому прийшов», і слово, з якого починається цей вірш, слово «де», яке показує контраст. Єшуа не відповів, так, як вони сподівалися. Він нічого їм не сказав, він не відповів, він нічого не зробив, а просто продовжив іти туди, куди він прямував, до свого будинку. Для багатьох людей на цьому б усе й закінчилося. Вони сказали б, ну я так і знав, Бог не любить мене, він про мене не дбає. Ось чому я в цій ситуації, ось чому я сліпий. Ось чому я маю цю проблему і цю, і нічого не зміниться. Припиніть влаштовувати вечірку саможалю. Зрозумійте, Бог чекає, що ви відповісте йому духовним об'явленням. Вони почали добре, вони побачили його милість, вони розпізнали його ідентичність. Божа милість дає нам духовне об'явлення. Вони визнали Єшуа як Давидового сина. Але коли він не відповів їм негайно, вони не здалися. А що вони зробили? Продовжили йти за ним. І звідки ми це знаємо? Продовжуємо читати у 28-му вірші. Приступили до нього сліпці. І тоді Єшуа відповів. А Єшуа до них каже, «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Зверніть увагу на порядок слів. Він сказав, і я читаю це дуже буквально з грецького тексту. Тут сказано, він відповідає цим двом сліпим, питаючи в них, «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?»
І зауважте, з твердістю, з упевненістю, з правильною духовною перспективою, визначаючи його ідентичність, зауважте, що вони кажуть. Вони кажуть йому так. І ось що цікаво, є зміна. Протягом цього уривка ми бачимо, що Єшуа названий автором на ім'я Єшуа. Коли сліпі звернулися до нього вперше, вони назвали його син Давидів, Месія. І ось урок для нас. Часто ми хочемо ставитися до Єшуа як до нашого Господа, нашого Спасителя, нашого Бога тощо. Але ось запитання. Чи готові ми воістину ставитися до Нього не лише словами, а й справами, так, щоб визнавати Його панування? Саме це ми й бачимо тут. Вони назвали Його Господом, і ми побачимо, що вони були людьми, які насправді хотіли служити Йому, підкорятися Йому. Знов таки, Божа милість дає нам духовне просвітлення, просвіту, об'явлення, дає нам перспективу царства, за допомогою чого ми можемо розпізнати ідентичність Месії і відгукнутися на нього, так як належить. Отже, Месія тут каже, «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» І вони відповіли, «Так, Господи». І цей термін «Господь» дає нам дуже важливу істину про них, що вони хотіли зцілення в своєму житті для того, щоб служити Йому. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Гадаю, ви часто молитеся і відкриваєте свої бажання, свої прохання перед Богом. Але чи є це нашим найголовнішим бажанням? Для чого ви хочете, щоб Він діяв у вашому житті? Для того, щоб Він міг продемонструвати своє панування в вашому житті через ваше служіння Йому, виконання Його волі, участь у Божій справі? Саме це ми й побачимо в історії про цих двох сліпих. Вони відповіли, «Так, Господи». 29-й вірш. Тоді це слово «тоте» грецькою свідчить про результат. Тоді як результат цього, тоді сталося це. Сталося це через їхнє бажання милості, їхнє визнання Його ідентичності, їхню віру, що з Богом усе можливо, та що Месія – помазанець від Бога, який прийшов дати всьому лад. І через те, що вони хотіли Його ладу в своєму житті, вони відповіли вірою. І Месія каже їм, у 29-му вірші сказано, «Тоді Він доторкнувся до їхніх очей і сказав, «Нехай станеться вам, згідно з вашою вірою». Ми бачимо тут взаємозв'язок між вірою та рухом, результатом, Божим забезпеченням у їхньому житті. І зрозумійте, що це зовсім не означає, як дехто навчає, що якщо я маю велику віру, я матиму й велике багатство. Якщо я маю велику віру, то хоч би що я схотів, Бог зробить. Мої бажання не пов'язані з вірою. Ні, віра пов'язана з Божою волею. Суть ось у чому. Коли я демонструю віру, дію в ній, що тоді буде? Бог могутньо діятиме, щоб принести свою волю у моє життя, для того, щоб я виконав Його мету, робив усе згідно з Його поглядом і здійснював те, чого бажає Він. Але ось проблема. Дуже часто людей більше турбують їхні бажання, ніж бажання Бога. І їхні молитви, їхні вірування, їхня так звана віра полягає і мотивується тим, щоб мені одержати те, що хочу я. І потім я дякуватиму Богові, хвалитиму Його і проявлятиму свою подяку. Але це не віра. Це не те, що ми бачимо в ученнях пророків, у вченні Мойсея, у вченні апостолів та самого Месії. Ні, духовна істина, віра, бажана Богові, завжди дбає про Божі справи. Отже, Месія торкається їхніх очей і каже, «Нехай станеться вам,
згідно з вашою вірою. Згідно з вашою вірою, каже він. Тепер подивіться 30-й вірш. І очі відкрилися їм. Отже, вони прийняли це диво. І очі відкрилися їм. І зауважте, що відбувається. Середина 30-го вірша. Він дав їм веління. Слово, яке тут стоїть, означає інструктувати когось, веліти комусь, давати доручення, доручати комусь щось зробити. Як військовий вищого рангу, офіцер дає наказ рядовому в армії. Зауважте, це щось таке, що ми часто бачимо в письмі, і про це я й кажу. У Біблії, коли Бог діє в чиємусь житті, коли хтось одержує відповідь на молитву, хоч би що це було, то майже завжди відбувається ось що. Далі Бог велить їм, щоб подивитися, чи будуть вони слухняні. Отже, зрозумійте, коли Бог діє у вашому житті, коли Бог робить щось у вашому житті, вам треба очікувати того, що ви одержите веління від царя, інструкцію, що робити, і вам необхідно буде зробити саме це. Коли Бог діє у вашому житті, коли ви приймач Його милості, Його духовної просвіти, Його забезпечення, хоч би що це було, це для того, щоб принести в ваше життя слухняність Божим справам. Отже, ми читаємо, що Месія звелів їм, проінструктував їх, дав їм доручення щось зробити. І що? І Єшуа суворо сказав їм, глядіть, щоб ніхто не довідався про це. Простежте за тим, щоб це нікому не стало відомо. А чому він так сказав? Що ж, для цього нам треба повернутися до одного з попередніх віршів, до того, з якого ми почали сьогодні, до 27-го вірша. У ньому ми читаємо, що ці двоє людей відгукнулися на Єшуа, на Господа, як на Давидового сина. Ми вивчали раніше, що відповідно до єврейського бекграунду, юдаїзм навчав, і це неправильно, що є два Месії. Ми знаємо істину, є один Месія, який приходить двічі і має дві різні взаємозалежні, але різні справи. Коли ми кажемо про перший його прихід, він той самий страждаючий слуга. І в юдаїзмі ми думаємо про нього як про Месію, сина Йосипа. Чому? Йосип потрапив до Єгипту, він страждав, і його брати не впізнали його. Коли Месія повернеться, прийде вдруге для встановлення царства, він прийде як цар. Він завжди цар над царями та Господь над панами. Але вперше він прийшов у покорі. Коли ж він прийде вдруге, він прийде, щоб здійснити суд. І цей суд приведе все до ладу для встановлення царства. А він цар у цьому царстві. І ось проблема. Месія зцілив двох сліпих. А зцілення сліпих було... Не пропустіть цього. Це було пророчою ознакою його месіанської ідентичності. А він знав, що у величезній більшості єврейська громада очікувала тільки правлячого царя. Вони очікували, що син Давидів визволить їх від римської окупації, від цієї злої імперії. Але не для цього Месія прийшов уперше. Він прийшов, щоб померти на дереві, сплатити ціну за ваші гріхи та за мої гріхи, щоб нам бути вільними від неволі гріха і ходити в слухняності Божій волі. І цього навчав Месія. Отже, сліпі знали його як Давидового сина. І він каже, глядіть, щоб ніхто не довідався про це. Буквально дивіться, ніхто нехай не довідається. Але подивіться 31-й вірш.
Що вони зробили? Письмо нам щось каже. Не так, що ці люди не слухняні Богові, але на підставі того, що він зробив у їхньому житті, вони не змогли утримати цього. Вони мали розповісти. І ми бачимо багато прикладів цього в письмі, в Євангеліях. Коли Месія каже: «Тс, нехай ніхто не довідається, що я син Давидів». Чому? Бо він прийшов зробити справу сина Йосипа, Месії сина Йосипа, щоб покласти своє життя, а не щоб установити царство. Для цього він приходив 2000 років тому, а встановити царство, для цього він прийде знову. Тому він і каже: «Тс». Але вони не змогли стримати себе. Вони мали розповісти всім, що він зробив у їхньому житті. Подивіться 31-й вірш. Ми тут читаємо: «Але вони...» Цей союз показує контраст. «Але вони відійшли та й розголосили про нього». І так воно й було. Вони розголосили про нього. І зауважте, що тут сказано: «По всій тій країні». Вони мали служіння, чи не так? Вони казали все про нього. Вони не вказували на себе. Вони не були пихатими індивідуумами. Вони не казали: «Бог так любить мене, що зцілив мене. Бог хоче зробити в моєму житті справи більші, ніж у житті інших, і тому він зробив це приголомшливе диво». Ні, вони розголосили людям про нього. І це каже нам просто про природний результат дотику Господа, про зцілювальний дотик. І я кажу про спасіння, про милість, про пробачення гріхів. Якщо ви справді пережили це, то ви не можете не розповідати про це іншим. І не лише в себе вдома, або в вашій невеличкій громаді. Але зауважте, розголосили про нього по всій тій країні. Тепер перейдімо до 32-го вірша. Ми читаємо, що вони вийшли. Тобто він та учні вийшли з того місця. То ось, важливе слово, то ось, привели до нього чоловіка німого. Це означає, що він не розмовляв, і він не чув. А чому він не міг ні розмовляти, ні чути? Чому він був німим? Дуже просто. Він був навіженим, одержимим демоном. І зауважте, що негайно ж каже письмо. Ця людина одержима демоном. Ми бачимо 33-й вірш. Як демон був вигнаний, німий заговорив і дивувався народ. Йдеться не про кількох людей або про одну юрбу, але слово стоїть у множині. І здивувалися юрби. Там було безліч людей. І ось якого висновку ми доходимо. Ці двоє сліпих розповіли всім, і люди стикалися звідусіль, і вони знали, що якщо він Месія, то він зможе зцілити не лише сліпих, а й глухих і багатьох інших. Він зробить так, що кульгаві стрибатимуть, і він випустить полонених на волю. Він виконає всі месіанські пророцтва. Отже, в цьому тексті ми читаємо, що Месія вигнав демона, німий почав розмовляти. І здивувалися юрби, кажучи: «Ніколи». І наступне слово свідчить про прояв. Ніколи не бувало такого явища у Ізраїлі. Це слово дуже важливе. Це слово для позначення прояву. Це слово, яке каже про те, що щось з'явилося, стало видимим. Згадайте контекст. Ми почали з розмови про двох сліпих. І ось ці двоє сліпих бачать. Глухонімий розмовляє. Юрби були здивовані. Вони здивувалися, бо ніколи такого в Ізраїлі не робилося. Дуже переконливий доказ. Ці двоє сліпих були сліпими, а тепер вони бачили. Але ми побачимо групу людей, які фізично бачили, але духовно були сліпі. І хто це? Подивіться 34-й вірш. «Але
Юрби народу здивувалися, але, на контраст цьому, фарисеї ж казали, «Виганяє він демонів силою князя демонів». І чому вони це казали? Просто тому, що вони не хотіли служити Богові. Вони не були зацікавлені брати участь у Божих справах. Чому? Бо вони були духовно сліпими. А коли ви духовно сліпі в Божих справах, ви не будете зацікавлені насправді. Ви казатимете про них. Перейдімо до 35-го вірша. І обходив Ісус всі міста та села, навчаючи, даючи об'явлення, приносячи духовну просвіту, навчаючи в їхніх синагогах. І що він робив? Письмо каже, що він проповідував Євангелію царства, вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, що означає, що вони не були там, де мали бути. Вони були видалені з належного місця, як ті вівці, що не мають пастуха. Ось що дуже сумно. Згадайте, акцент тут робиться на Ізраїлі. Ми ясно побачимо в Божому Слові, що Месія унікальним чином прийшов послужити загубленим вівцям Ізраїлевого дому. І під керівництвом фарисеїв ізраїльський народ був як вівці. Вівці, які були виснажені, яких привели не на те пасовище, у небезпечне місце. І вони пішли туди. Чому? Бо йшли самі по собі, не маючи пастиря. І я можу сказати вам, що якщо Єшуа не є Господом вашого життя, ви будете духовно сліпі. Ви не прийматимете рішень царства. І ви будете духовно виснажені. Ви будете в поразці. І ви будете в позиції, в якій бути не треба. І в якій Бог не хоче, щоб ви були. І отже, ви не зможете робити те, що Бог призначив вам робити. Будьте духовно мудрі. Майте духовну просвіту. Бачте все з перспективи царства. Підкоряйтеся Божій істині. І тоді ви здивуєтеся, як Бог діятиме і вестиме вас на добрі пасовища, де Він воістину виявить своє лідерство у вашому житті. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!